23 червня у Сіті Квадраті відбувся захід «День кар'єри технології успіху», який провели представники різних кафедр та спеціальностей Національного університету «Чернігівська політехніка» спільно з навчально-науковим центром «Славути» Чернігівської політехніки. Сьогодні ми з радістю презентуємо наш університет для учнів міста Славутич, показуємо всі наші найсучасніші розробки. Я думаю, вони зацікавлять ваших учнів. І вони оберуть наш університет. На даній площі лише маленька частка того, що в нас є. Для того, щоб познайомитися більш конкретно з певною освітньою програмою, можна завітати до нашого університету. І ми з радістю покажемо, які ми є сьогодні. І показуємо і поділимось всіми нашими здобутками і цікавинками. Школярі та їх батьки мали змогу познайомитися з більш ніж 40 освітніми програмами, які можна опанувати в Національному університеті «Чернігівська політехніка», серед яких і популярні, та що не менш важливо, затребувані на ринку праці напрямки. Це IT-технології, це комп'ютерна інженерія, програмна інженерія. Право стабільно, дуже стабільно користується великим попитом. Механічні спеціальності. Що стосується економічного спрямування, це фінанси, банківська справа та страхування. Маркетинг, облік, аудит також стало користуватися попитом. Соціальна робота дуже і важлива спеціальність, і також вона популярна в наш час. Якщо говорити про подальше життя ваших студентів, чи відслідковуєте ви, скільки з них у відсотках, до прикладу, працевлаштовуються, чи допомагаєте ви, можливо, з працевлаштуванням? Зараз це також вимога сучасності, це відслідковання від першого курсу до останнього, співпраця студента зі стейкхолдерами. Тобто у нас є цілий відділ, який займається, по-перше, проходженням практики, а по-друге, подальшим працевлаштуванням. І я з впевненістю вам кажу, що всі 100% наших студентів працевлаштовані. І що стосується, наприклад, IT-спрямування, то починаючи з третього курсу, вони вже працевлаштовані. Механічні спеціальності зараз користуються дуже великим попитом, тому що останні роки він випав, а зараз промисловість розвивається, і є велика потреба. Також дітки ще до завершення працевлаштовуються. В принципі, попит на всі спеціальності такі самі, і всі 100% працевлаштовані. Важливим є й те, що вже з вересня спеціальність комп'ютерна інженерія можна буде опанувати в місті Славутич. Цей проект вже на стадії реалізації. З ініціативою до нашого університету вийшов міський голова Юрій Кирилович. Запропонував співпрацю спочатку за спрямуванням, за напрямком IT. Тобто я вже казав, що він найбільший попит в Україні. Але на чому базується даний проект? На тому, що діти не будуть їздити до Чернігова. Ми будемо їх навчати в вашому рідному місті, в місті Славутичі. Наш університет відкриє філію саме по цьому спрямуванню. І дітки будуть, проживаючи в Славутичі, навчатися. Наші викладачі будуть викладати тут, на базі вашого міста. Він вже працює, я думаю, з 1 вересня все буде добре. За словами міського голови, університет входить в тридцятку кращих вузів України та в 1000 вузів світу. Тож співпраця з ними стала важливим кроком на шляху до розвитку вищої освіти в місті. Вища освіта для Славутича – це не нове. Ми хочемо відродити стаціонар і студентів прямо в Славутичі, які б навчались тут і отримали освіту тут. І в нас з'явився гарний партнер – це Чернігівська політехніка, спільно з якими ми вирішили, що буде доречним відкрити групу саме комп'ютерної інженерії в Славутичі. Тих студентів, які забажають навчатись тут, ми будемо навчати на базі Славутицькій з використанням бази Чернігівської політехніки. Сучасна, абсолютно сучасна професія, мені здається, абсолютно правильний вибір. І є запит від славутичан на це. Я часто чую, відверто, в основному від батьків. Я не знаю, як там діти, чи вони прагнуть залишитись в Славутичі, чи в них є бажання великого міста, мегаполіса, і це об'єктивні речі. Але батьки дуже часто кажуть, ми хочемо, щоб наші діти навчались тут. Дайте можливість славутицьким дітям, випускникам залишатись в Славутичі. Ми даємо цю можливість. Ми поновлюємо вищу освіту в Славутичі. Ця презентація сьогоднішня демонструє масштаби Чернігівської політехніки.
Тому є на що подивитись, є чим захоплюватись і є можливість залишитись в Славутичі і отримати вищу освіту, причому сучасну вищу освіту, якісну вищу освіту на класній матеріально-технічній базі Чернігівської політехніки з використанням бази Славутича. Таку співпрацю міської влади з університетом оцінив і посол Латвії, який завітав до міста напередодні завершення своєї каденції. Вражений здібностями студентів, він зауважив про можливості в подальшому обміну студентів між Чернігівською політехнікою та Ризьким університетом. Я дуже добре розумію зацікавленість Славутича, звичайно, що були студенти. Чернігів дуже-дуже близьке. Я поспілкувався тут з проректором, і ми домовились, що треба створювати співпрацю між університетом Чернігові і Ризьким національним університетом. І я думаю, оці наработки, які ми тут бачимо, чому це не зробити би спільно. Тому я вважаю, що освіта – це один із найважливіших напрямків в нашій співпраці, обмін студентами, професорами, технологіями. А Латвія та Україна, ми стратегічні партнери, я б сказав. Тому я думаю, що тут співпраця має бути дуже ефективною та гарною. Шановні абітурієнти, якщо ви вагаєтесь у виборі майбутньої професії та вищого закладу, студенти Чернігівської політехніки пропонують не зволікати. У нас політех – це просто божий одуванчик. По сравнению з київськими, у нас просто, я навіть не знаю, що сказати. Є плюси. У нас все, как вуз маленький, по сути, не такой огромный, как там где-то в Киеве, там та же Могилянка. Поэтому у нас все как семья. Все друг друга знают. То есть можно и деканом, там, кого угодно. По учебе тоже у нас довольно-таки хорошо. Если хорошо с преподавателями, то и с тобой тоже будет хорошо. То есть, по сути, не знаю, с чем сравнить. У меня, допустим, вот учится в Киеве друг, то там они бегают за всеми преподавателями. Тот занят, того найти. Тут все в семье, все в одном месте. Можно написать, можно позвонить, можно договориться. То есть учиться – само удовольствие. А для тих, хто мріяв провести студентські роки у Славутичі, відтепер ви маєте таку можливість. Запрошую славутичан, запрошую абітурієнтів, батьків. Звертайте, будь ласка, на це увагу. Можливість отримувати вищу освіту в Славутичі є. Користуйтесь цим.